Замах на дружину начальника ГУР Кирила Буданова – така новина цього тижня сколихнула українські і світові ЗМІ. Мар'яна Буданова та ще кілька співробітників Головного управління розвідки опинилися у лікарні після отруєння важкими металами. Чи є в цій справі російський слід? Які нові деталі стали відомі? Ніна Коломієць розпитала про все екс-начальника Головного управління розвідки Міноборони України Валерія Кондратюка. Це інтерв'ю продовжить наш ефір. Дружина начальника Головного управління розвідки Кирила Буданова Мар'яна отруєна і перебуває в лікарні. Новина з'явилася вже кілька днів тому, а подробиць і досі мінімум. Що вам відомо про цей інцидент? Ну, перш за все, я хочу сказати, що, ви знаєте, якщо до цього вважалося ймовірна причетність російських спецслужб до цього отруєння, то сьогодні таких сумнівів вже точно немає. Було проведено, знаєте, попереднє з'ясування обставин, і ті дві речовини, які були виявлені в організмі пані Мар'яни, вони саме мочяк і ртуть, вони є свідченням того, що вони не могли бути випадково, ну, попасти при будь-яких обставинах. А те, що це суміш, вона дає якраз можливості пригадати інші праці щодо отруєння не лише політичних опонентів, але й будь-яких опонентів влади Путіна за кордоном. А в свою чергу також хотілося б нагадати щодо Сергія Бондарчука, колишнього директора «Укрспецекспорт», який в 2008 році при невідомих обставинах мав такі самі симптоми. От саме тоді трапилось, коли його отруєння, коли він був відповідальний за постачання українських протиповітряних систем БУК до грузинської армії. І саме цими засобами протиповітряної оборони під час російсько-грузинської війни в 2008 році були збиті більшості російських бомбардувальників і винищувачів. От. Тому сьогодні можемо конкретизувати, що факт отруєння підтверджений не тільки щодо пані Мар'яни Буданової, але і також щодо деяких високопосадових співробітників, які відповідальні за напрямки протидії російським спецслужбам і організації руху опору на території Росії. От. І самі ці речовини, вони є свідченням того, що найбільше сьогодні там це діяльність російської воєнної розвідки і спрямована була безумовно на, можна кваліфікувати як замах на вбивство і не тільки пані дружини Будана, але інших офіцерів ГУРМО, наближених до його очільника Кирила Буданова. Так, отруєння зафіксовано ще у кількох співробітників ГУР. Що відомо про їхній стан зараз? Їхній стан також сьогодні, здоров'ю їхньому нічого не заважає. Вони завершують курс лікування і найближчим часом будуть вже знову на своїх робочих посадах і місцях. Яким чином отрута могла потрапити до їжі людей, які практично живуть на роботі на території режимного об'єкту? Чи можна припустити, що в ГУР діють ворожі агенти? Я вважаю такі дії малоймовірним. Чому? Тому що певний режим роботи там співробітників він все ж таки дозволяє перебувати за межами ГУРМО. От. І, скоріш за все, отруєння сталося, знаєте, через не тільки через їжу, а можливо і тривало перебування поруч з такими, ну, отрутами, як то ртуть або безпосередньо мочяк. От. І в цьому контексті я хотів би зазначити, якби у російських спецслужб з'явилася можливість мати агентуру всередині ГУРа, вони безумовно і використали для більш детального наведення безпосередньо на об'єкти ГУРа. А ви знаєте, що декілька було і ракетних ударів, в тому числі з використанням балістичної зброї, і удари шахедами. І всі вони були спрямовані для того, щоб знищити особовий склад. Але в той час в будівлях нікого не було. Якби вони мали такі можливості, вони безумовно розуміли, що такі атаки вони були, ну, там, вони не досягли своєї мети. Це по-перше. Але хочу також сказати, що головною метою полювання всіх російських спецслужб залишається ціль номер один – це сам Кирило Буданов. І це не тільки тому, що на нього вже було там десятки там замахів у вигляді підривів або спроб фізичного знищення. Але це і також, я би вважав, особиста помста Путіна за ту діяльність головного управління розвідки, яку організував Буданов на території Росії. Що саме ви маєте на увазі під цією особистою помстою? Що могло стати основним тригером для такого серйозного інциденту? Скажімо так, коли російські війська вторглися в Україну, зрозуміло, що наша перемога, вона мала б складатися не лише з наших там звитяг і на мужності на полі бою.
Також дуже було важливо організувати асиметричні відповіді. Асиметричні відповіді – це нагадати росіянам, що війна – це не лише лінія зіткнення, але це весь кордон з Україною. І самі ці зухвалі рейди, пригадайте, російського добровольчого корпусу, Легіону Свободи, який організовував ГУР на території Белгородської області. Але також підпали безпосередньо Кремля. І ті удари по аеродромам, з яких злітали бомбардувальники, які знищували наші місця, і в результаті яких гинули наші мирні громадяни. І все це стало ціллю, і ми сьогодні об'єктами, яких сьогодні ГУР успішно організував партизанський рух на території Росії. І саме тому для Путіна це, я би сказав, дуже велике приниження. Такі удари по його сакральним цілям, в тому числі по Кремлю. І тому я вважаю, що це є особиста помста Путіна, оці спроби замахнутися з організації замахів на найближче оточення очільника ГУР Кирила Буданова. Головне управління розвідки України продовжує активну роботу на території Росії. Там, зокрема, все частіше лунають вибухи біля залізничних колій воєнних об'єктів. Напередодні був удар по складу шахедів у Брянську. Який ефект ми очікуємо отримати від операції в тилу ворога? Сьогодні головне управління розвідки, застосовуючи до нашого ворога, тактику тисячі порізів. Через цю тактику тисячі порізів здаються удари, вони начебто виглядають невеличкими. Одне підприємство, друге – залізнична коля. Але якщо в цілому поглянути, то це суттєво підриває оборонну здатність і спроможності Росії продовжувати окупацію нашої території. Маємо кілька свіжих історій. У ГУР повідомляють, що на важливих ділянках російської залізниці у Московській області згоріли два об'єкти, паралізовано рух поїздів. Яким чином нам вдається проникати так глибоко в тил ворога? Знаєте, я хочу просто поділитися такою з гордістю, що головне управління розвідки, вони сьогодні використовують і вживають всі сьогодні технологічні можливості, які дає сьогодні соціальні мережі. От. І от завдяки таким можливостям агентура, яка була до війни в ГУРі, вона сьогодні була збільшена на 300%. І це дає можливості не лише організовувати партизанський рух і рух опору на території Росії, але й проводити такі складні диверсії проти військових об'єктів і напрямів, які постачання, які використовуються залізницею російськими збройними силами. Вчора у Криму російські канали транслювали звернення Володимира Зеленського. Це хакери втрутилися в роботу місцевих інтернет-провайдерів. У ЗМІ пишуть, що це ще одна спецоперація головного управління розвідки. Як ви оцінюєте, чи взагалі дієві ось такі інформаційні атаки? Я думаю, що, ви знаєте, коли люди відчувають, що неспроможність технологічно контролювати сьогодні окупантами, скажімо так, засоби масової інформації і можливість України все більше впливати і доносити правду, використовуючи різні можливості, це є свідченням того, що невідворотності повернення і в тому числі Криму, і всіх окупованих територій до України. От. І це визнання того, що ми постійно думаємо, як це зробити найскоріше, і всі наші збройні сили рано чи пізно, безумовно, створять ті можливості, які приведуть до визволення наших окупованих територій. І люди на цих територіях мають знати, що ми від них ніколи не відмовимося. Тому це і дуже важливий, знаєте, психологічний вплив. Вплив підтримки і розуміння того, що ми одне ціле, навіть хоча вони тимчасово окуповані. У Криму нині працює генерал Шторм. Так в інтернеті назвали погодні катаклізми, які обрушилися на півострів. Постраждали і військові об'єкти. Зокрема, море змило окопи на узбережжі, зірвало бонові загородження, які росіяни встановлювали для захисту від морських дронів. Кримський міст було перекрито через стихію. На півострові перебої з електроенергією. Чи можуть наші спецслужби використати таке вікно можливостей? Давайте посміхнемось, якщо, наприклад, уявимо, що це не шторм, генерал Шторм, а це просто нові українські можливості по метеозброї. От. Тому я, звичайно, жартую, але хочу сказати, вікно можливості ніколи не закривається. І такі можливості будуть завжди. І залежить від нашої креативності і готовності використати потрібний час, всі наявні сьогодні та додаткові можливості, які можуть посилити проведення наших спеціальних операцій і також підтримати наші збройні сили. Цікаво просто, наскільки погода допомагає нашим спецслужбам, тому що я знаю, що є планові операції, але наскільки вони коригуються або з'являються нові плани, зважаючи на ось такі подарунки природи, якщо можна так висловитися, в контексті воєнних дій?
Такі подарунки природи, звісно, вони враховуються. Але ніколи ти, коли плануєш військову операцію, ти ніколи не можеш там вгадати, коли буде такі, знаєте, там збіг обставин. І, наприклад, лінія оборони, вона буде розмита, там і окупанти будуть вимушені. Тому операції плануються і завчасно, і готуються. Але коли такий збіг обставин, це значить, знаєте, кажуть, ну, я би сказав просто, Бог любить Україну. Ну, але можемо розраховувати на те, що це, в принципі, послабить оборону росіян на цій ділянці фронту і дасть нам якісь додаткові можливості, які будуть використані. У будь-якому випадку це будуть економічні затрати з російської сторони для того, щоб відновити. А якщо при цьому там буде ще можливість України до їхнього відновлення використати ці можливості, це безумовно наша перевага. Я вам дуже вдячна за розмову. Дякую вам.